трошки з ухом заплуталися і продовжуємо. І знову добрий вечір. Да, студія Оксана Денисова. Та Осман Пашаєв. Обговорюємо, щоправда, з запізненням, але головне, що, по суті, президентські вибори у Франції. І все про це знають колега Євген Магда і експерт Інституту майбутнього Надія Коваль. Все правильно сказав. Добрий вечір, гості. Нагадаю, минулої неділі Франція обрала собі нового президента Еммануель Макрон, проєвропейський центрист, колишній міністр економіки Франції. Правильно, поправляйте мене, якщо я не права. За нього проголосували 66% громадян. За його основну опонентку Марін Ле Пен приблизно 34%. Явка загальна склала понад 72% виборців. І одразу вже все обговорили. Я сьогодні десь побачив, і не в наших джерелах, про те, що онучка того Ле Пена, батька-засновника і племінниця нинішньої очільниці, пішла, не буде балотуватися під час парламентських виборів, а у них династія Ле Пенів. Да? Що сталося, чому династія проривається? У них дуже цікава справа в цій їхній династії. Фактично кожен з Ле Пенів має своє бачення цієї націоналістичної партії. Тобто найстарший Ле Пен, Жан-Марі Ле Пен, батько Марін, він пов'язується з таким дуже, можна сказати, расистським, антисемітським і дуже радикально націоналістичним трендом Національного фронту. І вигнавши його з партії в 2015 році, Марін Ле Пен хотіла якби цивілізувати партію, зробити її більш прийнятною для середнього виборця. Тобто розширити коло своїх виборців і здобути реальні шанси на те, щоб стати президентом. Але коли вже говорити про різницю між Марін і її племінницею Маріон Марешаль Ле Пен, третя Ле Пен, то тут же йде справа в деталях, тому що на Марін Ле Пен зараз мав великий вплив її заступник Флоріан Філіппо. Це людина, яка, власне, є творцем оцієї жорсткої євроскептичної платформи. Тобто Флоріан Філіппо – це та людина в Національному фронті, яка говорила про те, що Франції треба вийти з Європейського Союзу і Франції треба повернутися до Франка. А натомість Маріон, це наймолодша, племінниця, вона не має таких євроскептичних нахилів. Вона вважає, що це була дуже велика помилка передвиборчої кампанії, що пан Філіппо нав'язав своє бачення. І вона дуже популярна на півдні Франції, там, де живе багато вихідців з Алжиру, так званих п'є-нуар. Людей, які були вигнані з Алжиру після Алжирської революції, вони мають доволі сильні націоналістичні настрої, тому що, їх це прямо зачіпає. І вони не мають такого євроскептичного налаштування, воно націоналістичне, але вони хочуть співпрацювати з націоналістичними рухами по всій Європі. Тобто це такі нюанси, але фактично кожен з Ле Пенів має своє власне бачення того, чим має бути Національний фронт. Так ми втрачаємо Ле Пенів? Наразі втрачаємо, тому що зараз після поразки навіть більша фрагментація всередині Національного фронту, ніж передбачалось до того. А Євгене, а Францію ми не втрачаємо зараз? Я б не сказав, що ми Францію знайшли, тому що, можливо, Надія мене поправить, але, на мій погляд, Україна для Франції була завжди в затінку Росії. З різних причин, і навіть перебування Оланда в нормандській четвірці ситуацію докорінно не змінило. Просто, було доволі кумедно спостерігати за такою ейфорією в українському сегменті соцмереж, проте перемога Макрона. Ні, я далекий від думки, що Макрон не буде продовжувати зовнішньополітичну лінію Оланда в плані нормандської четвірки з однієї простої причини. Той, хто перший скаже, що він проти нормандської четвірки, він в плані міжнародної політики втратить. Він скаже, що він проти мирного врегулювання на Донбасі, він проти врегулювання найбільшого військового конфлікту в Європі за останні 20 років, і це зіграє проти нього. Це, так би мовити, в масштабі загальноєвропейської політики. У нас в Україні до цього ставляться, скажімо, більш помірковано. Так, ви праві, емоційно. А ми Францію можемо знайти, але я думаю, що нам просто треба говорити швидше не з Францією, а з Європейським Союзом і Сполученими Штатами. Тому що, зрозуміло, що перемога Макрона, вона Європейському Союзу зробила певний такий імпульс до об'єднання, який не буде визначальним, але припинила певні відцентрові тенденції, тому що, але знову таки на тижні перед виборами, як він сказав, що якщо Європейський Союз не буде реформуватися, то може бути і Фрекзіт. Тобто ми на сьогоднішній момент здебільшого аналізуємо
заяви передвиборчі. Пригадайте, наприклад, як коли вже в стані президент-елект був Дональд Трамп, Що він там почав? які в нього були заяви, яка паніка котилась соціальними мережами, що все, він, значить, Аляску Росії віддасть, Україну віддасть, все віддасть. Але сьогодні зустрівся з Лавровим, але це не наша тема. Можна мені, так? Мене цікавить такі питання до вас обох. Я не такий знавець Франції, бо там цікавився якимось їхньою системою мажоритарних виборів, цих двотурових, да? Це ми пізніше до цього підемо. Як вдалося стати Україні президентом людині, яка не мала до цього фактично політичну партію, яка себе називає не лівим, не правим? Франція взагалі, вона була взірцем такої ідеологічності в виборах. І тоді розкажіть ви, хто такий Макрон і яка його ідеологія? От знаєте, зараз дуже часто порівнюють Еммануеля Макрона з різними історичними діячами, і в тому числі з Наполеоном, або з звичайним Наполеоном, Бонапартом нам добре відомо, або з Наполеоном III. І от Наполеон говорив про те, що головне в його генералах – це удача. Якщо мого солдата любить удача, то це хороший генерал. От Еммануеля Макрона удача дуже любить, тому що його успіх, він пов'язаний як з його певними інноваціями, як і те, що в певних моментах виборчої кампанії йому справді пощастило. Можна сказати, Тим, що Лепен вилетіла в корупційний скандал, йому пощастило. не стільки Лепен, більше Фіон. Цей корупційний скандал Фіона йому допоміг. Так само виграш Фіона на праймеріс йому допоміг, тому що якби виграв Ален Жюпе, конкурент Фіони більш поміркований, то вони би ділили одну електоральну базу. А загалом його успіх пов'язаний з оцим бажанням повного оновлення в французькій політичній системі, яке він заповідав. І тому ця ідея ні лівий, ні правий, ідея створення абсолютно нової партії поза тими, які вже набридли і видаються виборцям такими, що не можуть впоратися з викликами, вона йому дуже допомогла. Це не означає, що в нього є якась одноголосна підтримка. Ми побачили, що в першому турі, що голоси виборців фактично порівну, з певною натяжкою поділились між 4 абсолютно різними платформами, але коли йому ж вдалося все-таки вирватися в другий тур, тобто тут уже не було шансів. Я думаю, що перемога Макрона, вона базується на розчаруванні в Голландії. І відповідно на розчаруванні в Голландії і на скандалі з Пенелопа Гейтс з Фіоном. І тут, я не прихильний конспірології, але от цікаві моменти з відомим французьким висловом «Cherchez la femme», шукаєте жінку, от пригадайте, як перед попередніми президентськими виборами відомий в Україні член наглядової ради одного з українських банків Домінік Строскан потрапляє в секс-скандал, хоча він, так би мовити, був одним з реальних кандидатів від соціалістичної партії. Це не повністю його знищило як економіста, але знищило його політичну, тому що там була кримінальна складова. Насправді, в Франції, за моїми спостереженнями, така пікантна складова якихось сімейних відносин, вона не надто впливає, скажімо, не так, як в Україні. Тобто в Україні це і в багатьох інших європейських державах це було б дуже потужно. Тут Пенелопа Гейт був пов'язаний насамперед з фінансовими зловживаннями, що в умовах, коли немає великого економічного зростання, жінка, людина, яка закликала до чесності, до прозорості, до боротьби з корупцією, мабуть, з таким запалом, як і українські політики, виявляється, не ходила на роботу, але за це отримала достатньо круглі суми грошей. І я припускаю і думаю, що є під цим певні підстави, що для Росії Фіон в другому турі був набагато більш вигідний за Марін Ле Пен. Але ж це не суттєво не відобразилося на Марі Ле Пен, оскільки, правильно ви кажете, я про це теж аналізувала, скандали ці мають якусь вагу, коли вони стосуються грошей, які отримують політики з французького бюджету, які вони забирають у своїх виборців. Марін Ле Пен влетіла в корупційний скандал з російськими грошима, які не мають відношення до бюджету Франції. Власне, це на її рейтингу не відобразилося. А у Фіона був інший, правильно? У Фіона були бюджетні гроші. Бюджетні
гроші, і він же все-таки, ви ж розумієте, що республіканці, як нащадки, політичні нащадки Де-Голля, вони мають бути святіші за Папу Римського в питаннях Святіші фінансової за Де-Голля. дисципліни. Ну, і в якомусь сенсі святішими за Де-Голля, звичайно. Я посперечався, хто святіші. Соціалісти, можливо, мають бути святіші, не голісти. Для голістів головне Франція, а не чесність. Ну, я не знаю, це так грубо, я не про це. Це був жарт про парламентські вибори, які там відбудуться в червні. Да? Всі кажуть, що вони дуже важливі, і президент без власної більшості, без парламенту ні на що не здатний. Але наскільки я розумію французьку систему, там президентська республіка побільше американської, і насправді повноваження парламенту досить конституційно обмежені, і навпаки президент дуже потужна фігура. Наскільки важливо отримати більшість все ж таки новому президенту? Ну, все-таки дуже важливо, тому що в тих, наприклад, економічних питаннях, які є серцем програми Макрона, внутрішнього реформування Франції, роль прем'єр-міністра і роль Національної асамблеї, вона все-таки є дуже важлива. І мати лояльного прем'єр-міністра, а не такого, який буде базуватися на протиставленні, а зараз більшість партій, які фактично представники яких програли в першому турі, намагаються максимально протиставитися Макрону, це є дуже важливо. Тому це фактично дуже часто говорять, що парламентські вибори, які відбудуться 11-18 червня, це є третій тур президентських виборів. І від успіху... Є прогнози, як виглядатиме конфігурація парламенту? Є прогнози. І як? От тут цікаво, тому що ті прогнози, що були опубліковані, показують, що рух Еммануеля Макрона, попри те, що він був заснований лише рік тому, може здобути майже більшість, тобто дуже велику кількість голосів, від 243 до 270 скількись сам. 500 з чимось, 577, абсолютна більшість, яка йому необхідна, це 289. Тобто йому не буде вистачати буквально десятка голосів для того, щоб мати більшість. Відповідно до цих проекцій, друге місце займуть консерватори, республіканці, які вже зараз проводять чистку в своїх рядах, які вже поміняли очільника, який їх поведе на вибори. Тобто від Фійона відмовилися повністю. Хто поведе? Франсуа Баруен. Він такий, колись він був міністром за Саркозі, і зараз це така доволі компромісна фігура. Він не брав участі в праймеріз, і він намагається не тільки відхреститися від Фійона як від особистості, а й трошки пом'якшити його програму. Тому що, я не знаю, чи глядачі пам'ятають, але в Фійона була дуже радикальна програма економічних реформ. Це була дуже жорстка лібералізація французької економіки. Тобто кількість звільнених державних службовців рівнялася в нього на 500 000. Тобто це для французького виборця це було дуже радикально, і зараз республіканці говорять так, звісно, Пенелопа Гейт, він доклався до падіння Фійона, але в нас були ознаки того, що його підтримка падає вже через те, що люди не підтримують настільки радикальну програму. І тому для того, щоб виграти в їхньому понятті парламентські вибори, тобто зробити таку кількість голосів, щоб мати можливість нав'язати Макрону свого прем'єра і якось впливати на політичний процес, їм треба цю програму трошки І в пом'якшити. ній буде друга фракція в Так. парламенті. Натомість соціалісти, відповідно до проекцій, падають просто дуже далеко вниз. Максимум 43 депутати вони можуть здобути. Тобто правляча партія, вона фактично розлетілася на друзки. І, відповідно, Марін Ле Пен і Національний фронт 20-25 місць всього-навсього, попри високий рівень підтримки, якраз завдяки двоступеневій системі виборів. Слухаю, прямо серце радується, яка у людей демократія, ти розумієш? А 15 років тому, якщо я не помиляюся, було у них змінено законодавство таким чином, щоб президент, керівник держави, так, міг отримати парламентську більшість, саме тому ці вибори проводяться зараз, правильно? Так, і справа в тому, що взагалі, Франція відрізняється від багатьох, я думаю, європейських країн певними сталими традиціями демократії, хоча це батьківщина кількох революцій з одного боку, але з іншого боку, достатньо цікавий розвиток події. Оцей дуалізм повоєнний, який змінив Макрон, я думаю, він може перед ним ставити насправді достатньо серйозні виклики. Тому що якщо він виступає в якості такого політичного термінатора тих політичних сил, які існували до нього, домінували протягом майже 70 років, тобто республіканців в різних їхніх редакціях та соціалістів, то його неуспіх можливий
він тоді може відкрити шлях радикальним. Тобто, на мій погляд, інтрига парламентських виборів полягає в тому, дійсно, перше питання, чи буде у руху «Вперед Республіка» наближення до більшості максимальне. Зрозуміло, що чим воно ближчим, тим легше буде торгуватися за посаду прем'єра, але навряд чи це буде все-таки однопартійний уряд в нинішній ситуації. А по-друге, що все ж таки і учасники, політичні сили, які брали участь в президентських перегонах, вони також хочуть отримати свій шматок слави. І от в випадку з Марін Ле Пен це треба зразу зауважити, що не завжди її популярність, тобто вона дійсно для Ле Пенів, всієї сім'ї, учасників з політичної династії, вона отримала величезний результат – 10 мільйонів голосів. Але це поки що не дає їй підстав розраховувати на серйозний успіх на парламентських виборах. Але я коли дивився на карту Франції, де малювали результативність в першому турі, дуже багато департаментів, де вона вийшла на перше місце. Отак, якщо дивитися на схід і північ, отак воно розподілилося від сходу до півночі. І що заважає і довести своїх людей до другого туру, і в другому турі вигравати на цих протиріччях. Тому що в другому турі парламентських виборів, здається, відносна більшість потрібна лише. Чому вона не може здобути її за рахунок цих департаментів? Власне, тому, чому вона в грудні 2015 року виграла перший тур місцевих виборів і з тріском пролетіла в другому турі. Тому що за доброю старою французькою традицією в другому турі всі, хто голосував за інших кандидатів, об'єднуються проти Національного фронту. Але ж ми побачили, що сама база за ці роки, навіть за останні 5, збільшилася, майже вдвічі. Це ж може відбутися і на округах мажоритарних може збільшитися? Чи все ж таки поки не вдається другий тур вигравати? Ні, воно збільшиться, звісно, але не дуже сильно. І більше того, Марін Ле Пен оголосила, що вона не буде навіть виставляти кандидатів по всіх округах. Тобто вона виставляє кандидатів 577 округів лише в 111. Тобто тільки в одній п'ятій округів, там, де в неї є хоч якісь реальні шанси на перемогу, там, де вона по розрахунках може вирвати перемогу в другому турі парламентських виборів, вона виставляє кандидатів. Макрон виставляє кандидатів в кожному окрузі. Тобто вона веде себе не як переможець, а як реаліст фактично, так? Фактично так. Що вона буде гроші витрачати туди? Знаєш, гречка не працює. Там же так, там не працює гречка, цукор, адмінресурс не працює. Але ж на канцтовари ж треба, знаєш, навіщо це Повернемося, мені витрачати? так подобається ця династія. От навіть Макрон мені не так цікавий, як династія Ле Пен, тому що вони такі класні. От кажете, дід був ксенофоб, расист, антисеміт. Донька, євроскептик, Франк, вихід з Єврозони, а вже онука, просто права вже до гулістів ближче, вона вже проти виходу з Євросоюзу. Просто націоналістка така класна. Еволюція. І от на цій племінницю, називаємо її, чи онучкою, там, династії, на ній же може і перетворитися лінія програшів на перемогу. Чи все ж таки вона ж, наскільки я розумію, взагалі планує виходити з партії через якийсь час. Якась дивна заява. Наразі це закидання політичної кар'єри, тобто... Але я не припиняю свою боротьбу, там щось таке було. Щось таке, так. Тобто, поки що, все-таки тітка контролює партію, і тітка незмінна. Не знаю, що вона незмінна, але наразі, напевно, вона ще втримує своє лідерство. Швидше за все полетять голови деяких молодших функціонерів, як того самого Філіппо, якого більше за все ганьблять за поразку, тому що кажуть, що цей жорсткий євроскептицизм, його насправді французи бояться. Виходу саме з Франції з Європейського Союзу, що це був невдалий вхід в кампанію, що треба було щось інше робити. Ти знаєш, я зараз теж вийду з ефіру, а продовжу свою боротьбу у понеділок наступний. Тому я про те кажу, може вона такими заявами розраховує собі ще шматок електорату відхопити просто? Ні, я думаю, що тут спрацьовує відома формула, що у перемоги багато батьків, а поразка завжди сирота. Було б дивно для політичної сили, лідерка якої добилася найбільшого успіху за час існування і по абсолютних показниках, і знову таки відносних, вихід в фінал президентської гонки, було б дивно її якось дискримінувати за те, що партія припустилася певних помилок. З поняттями. Це для неї перемога чи поразка? Перемога. Перемога. А для кого?
Для Марін Ле Пен. Для неї це такий проміжний етап. Тобто боротьба триває через 5 проміжна років. перемога чи поразка? Ну, змішано. Вони все-таки дуже багато в це вклали. Їм здається, що результат недостатній. Я ж кажу, в них дуже всередині Національного фронту це не сприймається як перемога. Тобто в своїй промові, коли вона визнавала перемогу Макрона, вона, звісно, казала, що це просто історичний успіх, так? Ну, тому що дійсно ми не можемо ігнорувати ці 10 мільйонів виборців, які проголосували за радикальних правих. Але всередині Національного фронту зараз дуже великі розброди, саме тому, що люди вважають, що вони могли виграти цю кампанію, і партія входить в певний період кризи. Це дає певну надію антифронтистам. Однак це не зменшує популістичних і радикальних настроїв певної частини французького суспільства. І тепер це найбільший виклик для Макрона, що він з цим зробить за наступні 5 років. Що він має зробити? Що він має зробити? Він має ці настрої зменшити, інакше через 5 років Марін Ле Пен або її наступник в партії вийде і, можливо, виграє вже Як президентські такі вибори. настрої можна зменшити? Це в основному економічно, це можна назвати, ну, тобто дві проблеми французькі: економіка і безпека, стандартно. Тобто, і це дуже складне завдання, тому що з одного боку економіка Франції, вона характеризується таким французьким терміном, як іммобілізм, тобто нерухомість. Тобто вона закостеніла, але ця закостенілість є ознакою регресу. Тобто це дуже хороший соціальний захист, дуже великі рівні позичання під низькі проценти і дуже низька ефективність економіки, неможливість зменшити дефіцит бюджету і подібні речі. І, що саме головне, що найбільше всіх дратує, доволі високий рівень безробіття. 10% в Україні і чверть молоді безробітні. А мігранти? Я просто А мігранти це вже хотів безпека. нашим глядачам більш знайому тему нагадати про вертольотоносці «Містраль». От, на мою думку, боротьба Франції така, знаєте, тягуча за те, щоб все-таки їх якось продати. Ну, спочатку вони ж до останнього не хотіли відмовлятися від контракту з Росією, потім фактично під загальноєвропейським тиском від цього відмовилась. Це Франції це сприймалося, на мою думку, не як продаж якоїсь зброї, яка змінить розстановку сил військово-морських сил в світі, а як перспектива економічного зростання, ну, тобто за рахунок ціни контракту. Це взагалі особливість, на мою думку, відносин Путіна з європейськими політиками, яким він пропонує, ну, на Францію це не настільки поширюється, бо вона від постачання російських енергоресурсів більш незалежна. Тобто, а Путін же ж пропонує прямим текстом: я вам продаю енергоносії, і це дозволяє вам збільшувати валовий внутрішній продукт, тобто забезпечувати економічне зростання, і з іншого боку готовий купувати у вас товари з високою доданою вартістю. Ну, в французькому випадку це буде проблема і для Макрона, це продовження санкцій на, ну, не санкції Європейського Союзу, а контрсанкції Росії, тобто те, проти чого виступають активно французькі фермери, які тепер змушені продавати свою продукцію через Білорусь. Для того, будуть брати, відключимо газ. Ну, практично така схема і спрацьовує. Знаєте, це дійсно, Євген це перед ефіром сказав, що в Європі так не працює. Цей прийшов так, зробив так. Є певна сталість і економічних, і політичних систем. Але більше питання, мабуть, до Надії. Ситуація, коли в Україні може бути, що девальвує валюта втричі, і країна якось при тому живе і далі живе, і зберігається якась система. Для таких економік, особливо західних, зміна там на 1/10 ВВП і рівня життя, це завжди, ну, катастрофічно впливає на результати і президентів, і парламентських сил. І от економічно, що має зробити Макрон? Він все одно змушений торгувати все ж таки з Росією, йти на ці скасування санкцій, щоб поживати економіку, чи збільшувати робочий тиждень, там те, що, ну, популярна тема. От про що йдеться мова? Про Скоріше другий варіант. Тобто йдеться про те, щоб трошки розрухати оцю систему соціального захисту Франції. І викликати невдоволення у французів. Так, це є як тривалість робочого тижня, пенсійний вік, багато різних обмежень щодо найму і звільнення робочої сили, які фактично дуже мають великий вплив на цей рівень безробіття, тому що складно як найняти, так і звільнити людину. Оце є основний виклик для нього — зміна внутрішньої цієї системи. Зробити
І податки так само. Тобто досить високі податки для корпорацій Франції, він хоче їх зменшити. Але Франція, як ми знаємо, надзвичайно серйозні профспілки, надзвичайно сильні ідеологічно антикапіталістичні настрої, і тому навіть оці маленькі, доволі половинчасті реформи Оланда щодо праці, тобто реформи праці, щодо реформи цього загалом оподаткування, вони зустрілися з дуже серйозним опором, було дуже багато маніфестацій, протестів. Навіть ті закони, які були впроваджені, вони були впроваджені половинчасто, і це, власне, є основний виклик, тому що, з одного боку, люди теоретично наче розуміють, що треба щось міняти, що система далі не працює. Але з другого боку, ця інерція, вона їх не пускає, відповідно, вони бояться втратити все і дуже цьому противляться. Євгена, ви на початку розмови сказали, що у нас Франція завжди розглядала в затінку Росії. Тобто нам, попри ейфорію в соцмережах, нам від Макрона не холодно, ні жарко, я так розумію. А Росії холодно чи жарко? Він же прихильник санкцій, продовження санкцій, правильно? Він не настільки прихильник продовження санкцій, як ми собі його хочемо уявити. Я думаю, що він опинився в такій ситуації, коли йому треба буде бути прагматиком. І все-таки в питанні санкцій, в питанні нормандської четвірки, бо вони взаємопов'язані, він буде орієнтуватися все-таки на Ангелу Меркель, як на найбільш потужного європейського політика. І, на мою думку, вісь Берлін-Париж на сьогоднішній момент вона уособлює європейську стабільність, і раз вже Макрон стає президентом, буквально в неділю, то не можна зразу відмовлятися від тієї ідеї, з якою він, власне, і прийшов, що потрібні зміни і реформи. Але ми ж бачимо, що нормандська четвірка і мінські домовленості, вони вже фактично 2,5 роки існують, і ми тупцюємо на місці. Тобто існує ця матриця, але вона нікуди не рухається вперед. Тут, я думаю, багато буде залежати для України від того, хто стане міністром закордонних справ, чи буде він спроможний конкурувати з паном Габріелем, тобто німецьким міністром закордонних справ, в питанні ініціатив, чи, можливо, навіть самим Рексом Тіллерсоном, якщо американці будуть більш активно грати на пострадянському просторі і, відповідно, будуть зацікавлені у врегулюванні конфлікту на Донбасі. А, до речі, ми знаємо, хто буде міністром Нам закордонних так не справ повезе, як з Франції? Ле Пен. Наразі ми не знаємо, хто буде міністром закордонних справ Франції, тому що в Макрона доволі великий оцей пул експертів з зовнішньої політики, але вони самі визнають, що в них такого лідера немає. Щодо міністра закордонних справ ще багато є роздумів, але зате ми майже напевно знаємо, хто буде його, власне, радником президента з закордонних справ. І це людина, яка, можливо, трохи відома українцям, це зараз посол Франції в Сполучених Штатах Жерар Аро. Жерар Аро на початку російської агресії в березні 2014 року був представником Франції в ООН, і він тоді якраз, на відміну від стандартних французьких позицій, він дуже жорстко виступав проти Росії, проти порушень міжнародного права, проти анексії Криму. Тобто це такий дуже принциповий дипломат, і якби він став справді радником Макрона, чи, можливо, навіть міністром закордонних справ, це був би доволі непоганий знак. Для нас. Але давайте будемо все-таки більше сподіватися на себе, ніж на те, що відбувається у Франції. Тому що, ви знаєте, я просто пам'ятаю, як на початку 90-х років, коли Україна здобула незалежність, Україну і Францію не порівнював лише ледачі. Тобто, але все-таки комплекс проблем, які стоять перед Францією, і комплекс проблем, які стоять перед Україною за 25 років по тому, він кардинально відрізняється. Як на мене, по моїх відчуттях, для Макрона дуже серйозний виклик саме реформування економіки. Він же ж прийшов не як радник філософа Рікара, не як помічник Рікара, не як вправний гравець на фортепіано, а насамперед як економіст, як людина, яка зуміла знайти, ми от говорили сьогодні про секрет його перемоги. Секрет перемоги в тому, що він зумів знайти ті цільові аудиторії, з якими він може говорити зрозумілою їм мовою. Адже немає таких, власне, політиків, які можуть на виборах охопити всі цільові аудиторії, це просто неможливо. Тим більше в країні, де революція була довгий час нормальною практикою
зміною влади і є певні демократичні традиції. У нас теж є кілька революцій, але толку з того нема. Виходимо із ефіру, вже, я так розумію, у нас в нема гостях часу. були Євген Магда, наш колега, і експерт Інституту майбутнього Надія Коваль, що я виніс з ефіру і дізнався про майбутнього радника по закордонних справах майбутнього президента, ну вже чинного президента, да, обраного президента Франції. Як його звати? Жерар Ару, але він ще не призначений. Ще не призначений. А ми з вами зараз, буквально за 8 хвилин, новини кримсько-татарської Заман Смевілє Мухтар. Окрім того, я закликаю вас підписуватися на телеканал АТР. Все є на сайті у нас дуже-дуже докладно. Завтра зустрічати в цій студії Ілону Довгань та Андрія Куликова. В п'ятницю Христина Бондаренко, Сергій Щербина. Ми повернемося у понеділок. У понеділок. Дякуємо гостям. Осман Пашаєв. Оксана Денисова. До побачення.